Доброго дня, 13.30. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. У трьох перших класах з 10 Хмельницького НВО номер 28 наразі немає одномісних парт. Їх у школу завезуть до кінця цього тижня, повідомив директор навчального закладу Андрій Андрійчук. Загалом школи Хмельниччини забезпечені меблями для першокласників на 65%, каже заступник директора обласного департаменту освіти Тетяна Дупляк. У цьому році в області 14 тисяч першокласників. Коли всі вони сядуть за одномісні парти – дивіться далі у сюжеті. 22-га школа міста Хмельницького. З першого дня навчання першокласники тут сидять за одномісними партами. 140 парт у цю школу завезли напередодні нового навчального року. На початку серпня в нас парти були завезені, ми цього року набрали 5 перших класів і кожен учень першого класу були забезпечені партами. Але декілька, 50 штук, були привезені 31 числа, тобто до 1 вересня ми вже всіх першокласників зустріли з новими партами одномісними. У першому Г-класі 22-ї школи навчаються 27 учнів. На уроці письма сидять групами, кожен першокласник за окремою партою. В них зараз адаптаційний період після садочка. В садочку вони зазвичай сидять групами, тому їм легше, так комфортніше, що вони не на дошку в пустоту дивляться, в порожнечу, а бачать коло себе друзів, усміхнені обличчя, їм не так страшно. Одномісні парти і стільці, каже директор школи Лариса Пастух, регулюються під зріст дитини. Навчатися за ними школярі зможуть до 4 класу. Парти мобільні, розповідає вчителька Крістіна Мазур. Зранку ми приходимо і виставляємо парти, як в нас спланований день. Переваг багато, по-перше, вони мобільні. Сьогодні ми працюємо в групах, кілька днів тому ми працювали, кожен сидів сам. Також можна і з звичайними традиційними рядами парти ставити. Ну, взагалі, для різного виду роботи вчитель може легко підібрати різну конфігурацію. А це Хмельницьке НВО номер 28. У цій школі 10 перших класів. У трьох одномісних парт наразі немає. Їх довезуть до кінця тижня, каже директор Андрій Андрійчук. Всього у школах області станом на сьогодні є 9870 одномісних парт для першокласників. Це 65% від необхідної кількості, повідомила заступник директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. Щоб такі були у нас райони, де абсолютно не надійшли меблі і парти, в нас таких уже на сьогодні немає. Практично всі 14 тисяч першокласників мають сидіти за одномісними партами. Ще 35% учнів сьогодні сісти за такі одномісні парти не змогли, на жаль. Кошти надійшли, однак вони в часі розтягнуті помісячно фінансування до кінця жовтня місяця, і тому процес закупівлі парт на сьогодні в області, як і в усій Україні, триває. Нагадаю, одномісні парти – це вимога нової української школи. На придбання меблів Хмельницька область отримала 15 мільйонів гривень з державного бюджету, каже Тетяна Дупляк. Наразі на закупівлю парт витратили 8,5 мільйонів. Анастасія Збродова, Вікторія Паламар та Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. В обласному центрі триває конкурс на кращий благоустрій «Хмельницький наш дім». В ньому можуть взяти участь підприємства муніципальні, управляючі компанії, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, мешканці багатоповерхівок та приватних будинків. Конкурс, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок, організували до Дня міста. Зараз у місті проходить конкурс на найкращий благоустрій в різних номінаціях. Це і кращий під'їзд, кращий будинок, краща прибудинкова територія, краще подвір'я в приватній забудові. До 15 вересня відбувається прийом пропозицій, після чого конкурсною комісією будуть визначені найкращі пропозиції. І на День міста міський голова вручить призи переможцям. Кращого читця з-поміж школярів обирають сьогодні у Хмельницькому. В обласній бібліотеці для дітей об 11 годині стартував обласний етап всеукраїнського конкурсу «Лідер читання». Про це нам повідомила директор бібліотеки Валентина Чорноус. Змагаються 30 учасників – це учні 5, 6 та 7 класів з усієї області. Попередньо вони пройшли 3 етапи конкурсу. Переможець сьогоднішніх змагань представлятиме область на всеукраїнському етапі конкурсу, який відбудеться у Херсоні. Півтори години тому на стадіоні «Поділля» в обласному центрі розпочався спортивний фестиваль школярів «Junior Z».
Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталія Томусяк, фестиваль влаштували для ознайомлення школярів та вчителів фізичного виховання із 30 новими спортивними модулями. Це питанг, черлідінг, самбо, фрисбі, хортинг, аеробіка, бадмінтон та ще 23 види спорту, які можна запроваджувати і використовувати на уроках, перервах та в позаурочний час, каже лідер спортивного руху Junior Z Олександр Педан. Сьогодні для учасників фестивалю проводять майстер-класи із нових спортивних модулів. На місці працює наша знімальна група, і про перебіг фестивалю ви дізнаєтеся з наших вечірніх випусків новин. А поки що це вся інформація на цю годину. До зустрічі в ефірі.